Доброго дня всім! Мене звати Ярослав і це мій YouTube канал Неспішний Геймер. Сьогодні ми продовжуємо наші дивовижні пригоди в грі під назвою Відьма. І так, у нас на черзі, я так розумію, перша глава. Поїхали. Це двома місяцями раніше кордон Темерії і Аердани. Так, бачимо скотелі. Це якась збройна лагер, ну, де зберігають зброю. Ще добре охороняється. Якоюсь тварюкою схожою. За розмірами на слона, а за виглядом на равлика з хрещеного з крабу. Так. Схоже, тут він не один. Sheathe your sword, elf. I'm here to talk. Так. Хтось хоче поспілкуватися з ельфом. Bow low. You stand before a head crowned. Ага, це цей вбивця. That of Demovan, king of Eder, by the grace of the gods. Sovereign of the Pontar Valley and so on. And you are? A friend to non-humans. I have an offer. Quickly and to the point. The Arrogance will soon return, and I'd rather know all before then. I can add several more heads to this one. Each crown. Full test to start with. I barely escaped in Eder. I'll need help. Access to your hideouts and maps of your secret trails. And the support of the Scoia'tael. I want no gold and have no interest in the killer's fame. Then why do you wish them dead? It's a long story. Your beast nabbed his necker. Time to go. Do we have a deal, elf? Ну що ми зрозуміли? Що цей вбивця королів, він вклав угоду з Скоятелями, щоб ці дали йому карту шляхів, які знаходяться в підземеллях і тому подібне. А також були на його стороні, допомогли, наприклад, вбити того ж самого Фольтеса, що ми бачили раніше. Flotsam should be just beyond the point. We'll take the beach. Who's we? You and me. Reconnaissance. I'm coming too. You should stay behind. We can't be sure of the reception we'll get. Precisely why I won't let you go alone. Someone's got to look after you. Ну, отже, ми втрьох маємо Time of the month. вирушити до безпосередньо до головного в цій області. Але перш за все я хочу дізнатися, а що мене забрали? Ворона? А ні. Ні. Я хочу це носити. Чому мені не дають носити? Ось. Броня плюс 2, здоров'я плюс 5. А ні, це ж цей.
Броня плюс 7 у ордена, здоров'я плюс 5, у ворона, здоров'я плюс 15. Супротив отруєнню 14, а тут 10. І супротив кровотечі 14, а тут 10. Проте там горіння плюс 10 і кровотечі плюс 10. Зброя. Чого ця зброя? Де моя зброя? Чого кожен раз хтось міняє тут щось? Ну, штани добре. Чому не можна просто поставити і забути? Важкі шкіряні штани, до речі. А ось і решта під'їхала. Супротив. Супротив горінню, супротив отруєнню, супротив кровотечі. Так. Пальчатки, в принципі, підходять. Травника ще досі. Дивимось черевики. А яка з них що? Це старі шкіряні. А це з укріпленої шкіри. Ну, і броня тільки плюс 1. А тут тільки супроти. Ну, давайте візьмемо броню. І де меч? Будь ласка, меч. Меч. Довгий меч, сталевий. А, це діабаль? Так в мене краще був. Був Валхір. Махакамський рунний. Ось. Чого його забирають? Завжди. Так, і десь у нього, для нього в мене були ще руни. Так, мастила. Камінь. Ось. Руна вогня. Супротив горінню плюс 20. Підпал 10. Давайте сюди. Луни аж 3, то можна по одному сюди. І сюди. А, тут пишуть для якого. Добре. Для покращення меча, так і написано. Знов, землі. Здоров'я плюс 25, зниження шкоди при блоках. Ну, не знаю, ми більше б'ємося чим? На початку гри ми більше билися звичайним мечем, ніж срібним. Ну, давайте поставимо на срібний. Так. Просто додає 5. Ну, давайте поставимо на звичайний. Ой, не хочу я масло поки використовувати. А ні, я не можу поставити. Чи можу поставити? Чому мені кожен раз доводиться спочатку це все робити? Додатковий, ну давайте додатковий ще. Так, ну все, ми покращили все, що могли. Так, тепер я хотів ще дізнатися, десь у мене тут ще були ці. Ось так. Все, я готовий. Поїхали. То чомусь гра гадає, що... Ну, по сюжету ми втрьох маємо зараз йти до головного в цій... Any news from your secret informant? The port's blocked. Some merchants are being held up for months. області, What чи about roads? місто, чи You'll go укріплення. through first. Так. Креслення. Давайте подивимось, що це в нас за креслення. Не можна його поглянути? Чи що? Так, напевно, не можна. Так.
Дивимось, можливо, щось тут у нас є цікаве. Так, є. You coming? Та йду, зараз тільки погляну. Що тут корисно ще можна взяти, підемо. Let's move! Йдемо, чого ти такий? Бочки зібрати хочу. Can we go? Where are we? In a forest? Very funny. But who does it belong to? Yorveth, maybe? I know more about the Pontar Valley than you think. For instance, I know that Foltest stole this land from Demavend a few years back. I believe you had a hand in that. Hear that? I smell an elf. Ельфи десь поруч. А ось ельф, який зникає і з'являється знову. That's Vernon Roach, Special Forces Commander for the last 4 years, servant of the Temerian King, responsible for the pacification of the Mahakaman foothills, hunter of elves, murderer of women and children. Twice decorated for valor on the field of battle. Yorvet, a regular son of a whore. I've long awaited our meeting, laid plans, set traps, and now you appear in my forest of your own volition. You aided the man who slew my king. King or beggar, what's the difference? One Dwan less. Так, ну що ж, зустрілися два... Since when did the Scoia'tael hire professional killers to do their dirty work? The Dwan even. You've fallen low. Два вороги A hired зустрілися killer, один з true. одним. But in all certainty, he is no Dwan. Don't make a big deal of the race thing. Yet race is the very reason we fight. We have pointed ears, yours are rounded. We are few, yet long-lived. Your kind multiplies like vermin, though thankfully expires quickly. Humans and elves alike, trying to prove one shape is better than the other. 400 years of killing over the mold of the Oracle. Ну, починається обмін люб'язностями, з яких пір ельфи наймають там різних вбивців, а вони кажуть, а з яких пір люди почали вбивати за відмінності в тілі, там, наприклад, у ельфів гострі вуха, і за це їх мають повбивати, а у людей круглі вуха. І хоча ельфи жили до людей, проте їх зараз зовсім мало, на відміну від людей, яких було зовсім небагато, але вони розплодилися як кролики, тепер їх дуже багато. Проте, каже, вони дуже швидко помирають. The Kingslayer's among you. We've come for him. Then our interests collide. The Kingslayer is under my protection, and I'll not hand over a guest. Так, ну що ж, нам сказав, що вбивця королів знаходиться під його патронатом, скажімо так, і він його не віддасть, він буде його захищати до кінця. You're just another old elf in a young elf's skin, using clever words to mask an obvious truth. Obvious, you say? This is not about race or freedom, or even vengeance. You're here because someone powerful told you to be. Someone who's using you. They may wear a crown, carry a magic wand, or even lead a guild. But be sure of this. It's not about your freedom, your rights, or your ears. Nilfgaard plowed you once. Now someone new does. Am I wrong? Those times are gone. No one will ever use the Scoia'tael again. Who are you addressing? Me? Yourself? Or the archers in those shrubs? Enough of this, Hiss! Starry! Так, ну що ж, Роше, відомий своїм запальним характером, вирішив тягти наш новий бій з ельфом. Ну, Тріс нас захистила. Хоч хтось вміє.
чарувати. That ought to discourage them. Triss, are you all right? Lovely. О, але ненадовго це допоможе. You should have charmed the archers. They're coming. Що ж, маємо розібратися з лучниками. Давайте і зробимо. Geralt, the spell's still working. Stay close. What's happening? Так, Triss is spent, so no more butterflies. Let's get the fuck out of here. Back to the boat? There's even more of them that way. We must fight our way toward Fluxum. Hands in my hands. Who did you think you were? I'm not exactly one of the commanders. I'm a woman. I noticed. а я не можу вже, так? Мені тільки треба під час медитації вживати це. Ну це по-новому трошки. At least I'll die holding a lovely ass. Mine. I'll hold the spell. Come on, let's go. Так, ще й Stop shooting. ой. Are you all right? Yes. Fine. Bitches. What's happening? All I see are your boots. Where the hell is that trading post? Так, ну Тріс трошки I'm starting to think we'll make it. несвідомості, не розумію, що відбувається. Triss, Be quick! give me a bit more magic. Just a little. Geralt, kill them now. Так, позаду нікого немає. Ну, я так розумію, ми прикриваємо відступ. Ми маємо пробитися до замку чи укріплення цього регіону. Squires are attacking! Alarm! Squirrels! There's a mage among them! Ready yourselves! Ага, а ось ці люди. Вони теж воюють з білками. І білки вирішили відступити. You know each other? Rather well. But he has amnesia. I actually took the Witcher by surprise when I killed Foltest. Fear not, Elf. I know Geralt. I know his weakness. Бивця королів добре знає нашого головного героя. Каже, я знаю його, але він мене не пам'ятає. Скільки Too many в нього spells at амнезії. once. You can die from Він that. знає його See обі that? сторони. Yeah, the Kingslayer and Yörveth. You all in one piece? Who are you? I'm a Witcher. Emiavar Emrys, spice merchant. A trader? In spices. Uh-huh. And the woman? My good man, we barely escaped death. Be so kind as to tell us where we might get some rest. We'll explain everything later. Very well. Head for the market square. You might be in time for the execution. Some ne'er-do-wells are going to hang. A dwarf and some bard. There's also an inn and a brothel. Oh yeah, the brothel sounds especially interesting. Take care now. Запропонував нам піти на ринкову площу, де зараз має бути Likely. повішання нелюда і якогось чоловіка. А також каже, обов'язково зайдіть в бордель. На що Тріс іронічно сказала, ну да, бордель це дійсно те, що нам зараз потрібно. Чому вони йдуть, а я біжу? Можна якось переключитися, щоб я теж йшов? Ой, свинка, ще одна свинка. Will I see you at the hanging, friend? Bah, some hanging. Я A гадав, bunch що of в них non-humans and a spy. штани зняться, в них просто їх немає. Це такі черевики в них. Я так розумію, ми йдемо на ринкову площу? Так, ага. Це розшукується, я так розумію. Так. І кого мають карати? Давайте подивимось.
Бо мені здається, там знайомі риси. Ну, люди. Zoltan. Dandelion. My reformer. Just great. What's the plan? We improvise. No killing. We'll take care of this, Triss. Золтан і Лютик, я Геральт! так згадав. Geralt! Over here! Help! Так, ну що, підемо. Dog catcher. Dog catcher. Step back, White One. What are they going to hang for? They don't look dangerous. The charge is collusion with the Scoia'tael. Dandelion, an elven spy? The bard's hanging for debauchery. What? The sentence was he's to hang for debauchery. And a sentence is nothing to scoff at! Are you serious? Listen here, people. Is profligacy now a punishable offense in the free kingdom of Temeria? Or are we in Nilfgaard? Piss off, freak! Or you'll have me to deal with. Think of the common folk, you're spoiling their fun. Well, a freak he may be, but he speaks true. Debauchery's one of my favourite pastimes, but I don't want a noose placed around my neck for pursuing it. The soldier boys paid us a visit or two, though we didn't have much fun. Away with you, Margot! Go back to your brothel. Time to go? Fine. But hear this, people. He sure liked to parade about, but his willy wouldn't come to attention. Ha! Stop the execution. Shut your trap. The singer's to hang and he will hang. This is a decent town. Whores and witches notwithstanding. Watch your words, guardsman! I don't know witches, but Margot's a decent woman! Shut it, all of you! Or I'll not vouch for what I'll do. Thinks he's tough, showing off his balls. Don't fret, people. I've seen the rot on them. I'm warning you for the last time, Margot! You wouldn't hit a lady. You're no lady! Leave the witcher be! Got room for one more Ну, виплив конфлікт черговий. Ой, You freak! Want to square with the others? Yeah! Hang anyway! Come on over! Got room for one more deviant! Look here out! Assaulted an officer! You freak! ну тут типовий якийсь у нас по-своєму кулачний бій. Так, ельфійку вже повісили. Так, що тепер з ним? Не. Ну все, я так розумію, розібралися з цим. Ні, ще мало, ще прийшли. What the hell is going on here? I said, what the arse fuck is going on? Головний прийшов якийсь. I'd like to report. Out of my sight, Clover. A few ploughing bandits and you can't even hang them. And you, stay calm, hands off your sword. Our scaffold embraces speeches and hangings. Which will it be? Каже, на постаменті люди або кажуть, You have no right to hang them. Interesting. Вішають. Because I'm the law in Flotsam. I take issue with that. Vernon Roach, officer of the king. Well, well. Blue stripes. The non-human hunters. Precisely. Anyone suspected of collaborating with the Scoia'tael falls under my jurisdiction. And Dandelion? What's he accused of? He burned down a watchtower. What's your jurisdiction say to that? I thought so. Is that true? It might have looked that way, but I swear it wasn't my fault. I'd rather give you a thief.
I'm joking. I hate thieves. We can put on another show, bloody and serious this time, mind you, or we can come to an understanding. Meaning? Give me a minute, Richard. Listen here. You may have heard rumours of the tragic events that transpired during the siege of La Valette Castle. Sadly, they are true. King Foltest is dead. It's likely that Scoia'tael had a hand in this heinous murder. So you see, none of you can feel safe. That is why today, wagons with armaments will roll out into Flotsam streets. I hereby declare a state of emergency. Await orders. Prepare to fight. And ready yourselves to avenge your fallen king. Now disperse. Go to your homes. Так, ввів військове положення і всіх розігнав по домівках і сказав, що будуть ходити озброєні патрулі, щоб помститися за смерть Фольтеста. What about them? They'll not hang for now. Let's say I'm reconsidering their cases. The scaffold's no place for civil conversation. We'll talk at my home. Your friends are free for the time being, but they're not to leave town. Come after dusk. I'll be busy till then. There's one more thing. Welcome to Flotsam, Witcher. Ну що ж, був доволі теплий прийом. Наших друзів все-таки звільнили, але поки не відпустять. I don't know. I didn't mean to torch that watchtower. Everything's all right, Dandelion. Let's get out of here. Oh, we owe you, Geralt. Thank you. Time to hit the tavern. Come on, Dandelion, you need a stiff drink. And while we're at it, I'll tell you an edifying tale of local hypocrisy that conceals lechery beneath a veneer of courtesy. Except nothing can hide the stench. Ну що ж, ми врятували своїх друзів, і Золтан запросив нас відвідати місцеву таверну, посидіти трошки. О, до речі, дізнатися останні новини, поспілкуватися, можливо, щось розкажуть нам. Ну, Золтана зрозуміло, чому його... Так, давайте спершу почитаємо. Дошки оголошень. Дошки оголошень допоможе Геральту знайти додаткові джерела заробітку. Підійдіть до дошки і натисніть, щоб поглянути. Добре. Отже, давайте так. Золтана мали повісити за те, що він нелюд. Оскільки він, ми всі знаємо, краснолюди, як і Скоятейлі вважаються нелюдами, тому їх всі хочуть повісити. Лютика ж мали повісити по офіційній, скажімо так, заяві, те, що він розпусник. Оскільки ми всі знаємо, що він буде припадати до всіх жінок, і в тому числі вони, кажуть, що він відпадає і за ельфійка. Проте оцей головний, який потім підійшов до нас, сказав, що він спалив башту головну. Ми спитали у Лютика, чи це дійсно так, на що Лютик сказав, що він, не знає, як так вийшло, але він до цього точно не причетний. Добре, подивимося, що він нам розповість, а спочатку оголошення. Заказ на Ендріах. Перед обличчям загрози, яку представляють тварі, ендріагами, які називаються ендріагами, і піклуються про життя і благополуччя добрих жителів міста Флотзама, комендант Бернард Лоредо вирішив назначити винагороду за вбивство цих чудовиськ. Хоробрий, який винищить, який звільнить навколишні місця від Ендріаг, отримає щедру винагороду з рук Людвіга Мерса і буде згаданий в хроніках міста як істинний герой і рятівник. Людвіг Мерс – королівський місничий, щось типу того.
Це усе. Так. Волоси висять паклею. В бороді колтуни заходь до флотзамського цирюльника. Послуги цирюльника серед іншого гоління, кровопускання, вскривання чирів, а окрім цього постриг. Ціни найдоступніші. Зуби рве вмілий коваль в кузні навпроти. Запрошую в лавку стародавніх артефактів. Ейнар Гусель. Так, замовлення на накері. Звертається до всіх і кожного. Комендант Бернард Лорето назначив щедру винагороду за вбивство накерів в околицях гарнізону. Чудовиськ слід вивести раз і назавжди. Хоробрим, які візьмуться за це завдання і виконять його вдало, буде винагороджений повним кошелем оренів. Також окремо буде оплачений жрець, який на протязі 28 днів буде вихваляти і молитися во славу героя. Людвіг Мерс, королівський місничий. Так, об'ява про помилування Дмитра. Та нехай всім буде відомо, що бандит Дмитр покаявся і попрохав пробачення за всі свої страшні злодіяння. Комендант Лоредо, відомий своїм милосердям, простив розбійнику його вину і дозволив Дмитру повернутися в лоно суспільства. Цим документом відмінюю всі гончі листи і укази про винагороду за голову Дмитра. Людвіг Мерс, королівський городничий. Так, і замовлення на троля. Розшукується сміливий, який вб'є троля дегенерата, що причаївся в околицях зруйнованого міста на межі з Айдірном. Бестію можна перемогти будь-яким способом, з одною мовою успішно завершити завдання. Підкорювача троля очікує суттєва винагорода. Сума обкладається налогом. А також подякую жителів, що піддавались гніту цьому чудовищу. Ну, жителів Флотзами, які піддавалися нападкам чудовиська, скажімо так. Людвіг Мерс, королівський городничий. Так, ось це всі завдання. А де вони мені всі будуть? Бо в минулій частині я їх збирав. А я так можу просто їх прочитати. Можна взяти на... Ага, все, я зрозумів. Так, ну добре. Чи всі мені забрати? Всі забираємо. Біда з тролем. Так, розшукується живим або мертвим ельф Йорвет, атаман шайки білок. Контракт на індріах. Ми заходимо в таверну. Давайте подивимося, що ми... О, доволі просторно. Гвейні.
Гарний ти співбесідник, Геній. A pleasure to see you. I believe we met in Vizima. Так, якийсь місцевий, який радий нас бачити. Just don't start any brawls. Peace and quiet. Get it? Of course. I've got my eye on you. Так, ну це, так розумію, місцева купча, з якою можна поторгувати. Так. Вербенна, вона ціниться. Хоча ні, за 12 оранів вона може купити. Давайте продамо добину, наприклад, 18. Вона мені не потрібна. Залізне кільце. Інструмент. Ключ щось коштує. Що коштує? Давайте. Речі із завдань не можна продавати. Так. Пальчатки продали. Масло, напевно, потрібно для зіль, точніше для мас. Книги є, до речі, треба почитати. Старі шкіряні чобітки. Ну, давайте теж продамо. Креслення. Ну, що нема, нехай ще будуть. Ну, все, в принципі. Риба, слива, яблуко, сир. Добре. Так, тепер давайте поспілкуємося з головним, що в нього тут є. Картопля, огірок, риба, слива, старий сир, яблуко. Зрозуміло. Так, небагато. Ну давайте сядемо поруч з нашим. Поспілкуємось. Damn, that was close. Innkeep! Vodka! Tris Marigold. Lice eat me, but you are a treat to behold. Just a little pale. Magic takes its toll, but I'll be all right. Good to see you and your beard again. Can somebody tell me what happened? You set off a month ago for Zoltan's wedding. That got fucked. There will be no wedding. Did you hear about Foltest? Rumors travel faster than the wind. Winds and rumors. I want to know the truth. I want to know how Foltest died. And the dragon, was there really one there? And who rules Temeria now? Dandelion, calm down. You'll choke on your liquor. Так, ну, що ми зрозуміли? Люди, які з Золтан, мали їхати на весілля Золтан. Але Золтан сказав, що все пішло коту під хвіст, і тепер у них не буде весілля. І також Лютику, ну, Золтан прилітав також Тріс, каже, що вона дуже блідо виглядає, на що Тріс сказала, що маги нічого собі, оце так розкидаються продуктами. А кажуть, що бідна місцина. Чого ж бідна, якщо люди можуть так просто розкидатися яблуком? Вибачте, це був відступ. На задньому плані просто людина викинула яблуко. Так ось, на що сказала Тріс, що магія забирає сили. Але зараз з нею все добре, тому це... все це. Лютик почав питати, що ж, як же ж так сталося, що вбили
всі чули, що Фольтеста були. Він хоче дізнатися подробиці, як вбили Фольтеста, а також, що там був дракон. Ну давайте, перш ніж ми почнемо, давайте згадаємо про дракона. The dragon. Well, the dragon appeared, and that's all I know. But where did the Lavalettes get a dragon? We heard it fought on their side, huge as a barn, they say. Dragons don't usually take sides. Maybe its lair was nearby and it just felt threatened. If you hadn't driven it off, Foltest might not have taken the castle. Maybe. We'll never know for sure. Так, ну ми розповіли все, що знали, казали, що можливо дракон просто охороняв своє лігво, яке було поруч. А Лютий припустив, що дракон міг бути на стороні Лавер. Знову викинути. Так, то давайте спитаємо, що ж з весіллям з таким. Triss, you're the expert on Temeria. Tell us who's in charge now. Не дали. It's chaotic and getting worse. The old families are fighting for supremacy, no holds barred. Baron Kimbolt and Count Marivelle, I bet. Among others. After the assassination, while Geralt was in the dungeon, the lords convened in a field near Lavalette Castle to choose a new ruler. 3 days they debated, and it looked more like a bazaar than a meeting of nobles. Except the trade was in court and ministry positions, spheres of influence, royal privileges. Humans. In spite of several duels and 2 poisonings, no king was chosen. Civil war was in the air. Так, ну що ж, розповіла нам Тріс, оскільки, як ми пам'ятаємо, вона була якраз на цьому зборі ренегатів. Сказала, що в принципі це більше нагадувало базар, ніж якийсь конструктивну розмову. Там розпродували сфери впливу, торгували посадами і тому подібне. Також були вбивства і отруєння. І в кінці кінців цього хаосу нічого гарного не вийшло, ні до якої згоди не дійшли. Були в гонці барон і граф. Проте, так розумію, домовитися ніхто не зміг з них. І ледь не дійшло до громадянської війни. Where were the mages? Aye. Where were the grey eminences of this world when they were truly needed? They weren't invited. Neither was I. But if not for their intervention, or rather that of a few influential sorceresses, Baron Kimbolt would have taken the throne. I was invited to sing at his court once. Afterwards, he refused to pay me, and the food was awful. No way I'll stay in Temeria if he's crowned. Так, ну, кажуть, що чарівників і чарівниць не запросили, проте завдяки декільком впливовим чарівницям все ж таки вдалося зупинити коронацію барона. І Лютик в 2 словах описав, який був барон. Тобто він колись співав у нього при дворі, і він йому не заплатив, та ще й багато була їжа. І він сказав, що якщо він буде керувати Темерією, то він просто з нею поїде. Did they ultimately resolve anything? No. It ended as usual. Sadly, John Tallis remains our only hope. Ah, the victor at Brenna, and Foltest's most tried and true field commander. And during the deliberations, he was several days' march from Lavalette lands, with an additional 2,000 armed men in tow. He's to keep the peace until a rightful monarch is chosen. He could find that ruling is to his liking. Natalis is a soldier at heart. He's not suited to rule, and I don't believe he even wants to. He's got the army behind him. Which is why he can guarantee peace. Why, a tenuous one, sure, but that's always better than civil war. Besides which, he's deeply in debt to a dwarven bank in which Philippa Eilhart as sorceress holds significant stake. Так, ну ми зрозуміли, що єдиним лучиком надії є Ян Наталіс, який може все ж таки як-не-як за допомогою армії, яка йому довіряє, тримати шаткий, але все ж таки мир в цьому регіоні. Тому я так розумію, що всі будуть наполягати на тому, щоб доки не знайшовся
заміна, доки не знайшлась заміна, достойна заміна королю Фольтесту, щоб регіоном керував Ян Наталіс. I think I've heard enough about politics. No wedding, Zoltan? The Breckenrigs broke off the engagement because some limp prick put it about that I joined the uprising in Vizima. My would-be Popper-in-law refused to let a rebel firebrand join the family. Innkeep, where's our drink? It was like this. We got to Mahakam a week after the Grand Master died. Bought Zoltan an absolutely grand doublet, a pair of Garibaldi Krakows, and as a gift for Eudora, a jadestone as big as my fist. You were broke as a joke by the time Dandelion threw me a bachelor party at an establishment called the Tight Lane. Next day, we went over to the Breckenrigs. They welcomed us in, sat us down, and proceeded to discuss the superiority of Mahakaman mining know-how over any other. And that went on until dinner. Just when I thought I'd learned more than I ever wanted to know about mining, they served the soup. You could have held a pin drop. Old Breckenridge rose and he says, "A real dwarf works a mine, not chases fame on the battlefield." You'll never believe this, Geralt, but they served duck blood soup. It was as black as tar. They must have dropped lumps of coal into the pot. Eat, Breckenridge says, then proceeded to slurp 2 full bowls of the shite. Old goat. His mind caves in on his head. Так, ну розповіли, як відбулася помолвка у Золтана. Все не так яскраво і позитивно, як гадали. Спочатку вони пішли, купили все, ну, гарний одяг, вбрали золото на все, і по, я так розумію, по писку моди даної країні, ну як в даній країні прийнято. Далі вони пішли, далі Лютик влаштував Золтану справжній ну, прощальний вечір чоловічий, скажімо так. Відвів, я так розумію, місцевий бордель якийсь. Потім вони на наступний день пішли знайомитися з батьками. І все ніби йшло добре до того моменту, поки не подали суп. Після того, як подали суп, я так розумію, батько сказав, що краснолюд має, справжній краснолюд, має заробляти гроші в шахті, а не шукати славу на полі битви. І після цього вони побачили, що суп був чорний, як смола. І що не можна було їсти, але батько з'їв, і це означало, що він просто відмовив. Ось так бідний Золтан втратив шанс, можливо, свого життя. Це все відбулося через те, що хтось розповів, що він брав участь в подіях першої частини безпосередньо в повстаннях в Ізимі. Ну, давайте спитаємо, з яких пір Лютик працює на Роше? Since when have you worked for Roach? Hey, nobody said a word when you went out to save Temeria from the Grand Master and his mutants. Relax, Dandelion. I was just asking. Do what you want. You're an adult, kind of. That wasn't very supportive. Laugh away. At least I decided to do something constructive. You used to spy for Redania. Now you're spying for Temeria. Some might call you a traitor. Ever tried to live off of poetry alone? The truth is, I'm a citizen of the world. As long as I don't serve Emperor Emir, I'm not doing any harm. Leave him be, Geralt. He'll play the spy a bit, get bored and drop it. You know how he is. Ну, різко відповів нам Лютик на наше питання, як він виявився шпигуном. Спочатку він шпигував за Реданію, тепер за Темерію. І його могли б зрадником одні і інші прийняти, але він сказав, що доки я не працюю на Емгіра, це король Нільфгарда, то я здатний сам до себе подбати, скажімо, тобто це в його інтересах.
на що ми вирішили його залишити в спокій. Давайте тепер спитаємо Золтана, як він пов'язаний зі Скоятелем. Burrito said you're working with the Scoia'tael, Zoltan. I have done many things in my life, Geralt, but I have never stooped to banditry. The Scoia'tael don't consider themselves bandits. But I am no Scoia'tael. Ну, Золтан тут більш іронічно сказав, ну я багато працював і мене багато пов'язували з різними ворами, але я ніколи не працював з Скоятелем. Що Геральт каже, ну, що Скоятелі себе ворами не вважають. І він каже, ну, що він себе і Скоятелем назвати не може. Давайте про короля так. Foltest's killer lay in wait in the tower, where the Lavalettes had hidden the royal bastards. He was well informed. Wait a minute. What were you doing there? I was protecting the king. After the first attempt, Foltest began treating me as his lucky charm. He ordered me to be at his side during the battle. The dragons separated us from the rest of the army. The killer disguised himself as a monk, a blind one at that. He let Foltest greet his children, waited until I had walked off, then cut the king's throat from ear to ear. How did he flee? Jumped out a window into the river below. Yörvet's Scoia'tael were waiting in a boat. It was planned. And you're chasing him because he murdered the king? I was accused of the murder. I need to clear my name. Besides, I looked him in the eye before he escaped. He's a witcher. Then some brave Temerian soldiers showed up, piled on me, and knocked me out. Save yourselves, good folk! The beast attacks! We better get out there. Someone's casting spells. Так, хтось застосовує магію. Чудовиськом атакували. Що це таке? Я так розумію, вона приборкала чудовисько. What sort of sorceress are you? A lot of good you did. Can't you hear me? Why didn't you help him? He's alive, isn't he? The beast nearly pulled him in the water while you stood staring like a calf at a shit-covered clover. Watch your words. Where's this beast? Ask her. Geralt. I guess we knew each other. Oh, look here. Birds of a feather. Let's say I've heard of you. Master Witcher, this is foolish. The beast near pulled Sozek into the depths, and you're simply chatting with this damsel. All right. What happened? I came to Flotsam to kill the Kairan, Kairan? the monster that has effectively blocked the port. A moment ago, I had the good fortune to see it in all its splendor, but the local folk scared it away. Good fortune? You hear that, Sozek? That was some good fortune for you. Why's the beast in the port all of a sudden, eh? Summoned by the witch, perchance? To see it in all its splendor. Ну так, коротше, ситуація тут доволі така, скажімо, хитка. Оскільки прості люди на одній стороні і чарівниця на іншій. Чарівниця каже, що вона прибула в це містечко, щоб звільнити гавань від чудовиська, яке заважає, я так розумію, руху кораблів. І для цього вона мала побачити його повністю, а люди його злякали. І під час цього неприємного інциденту постраждав один місцевий на ім'я Зосик. І тепер вони хочуть, щоб ми покарали чарівницю за те, що постраждали бідні люди. Ну, давайте ми скажемо, що вони забрали звідси Зосик. Lay him inside somewhere. За допомогою магії. Right, we've dawdled enough already. Come on, lads, let's go. What's this? I was ready for a rumble there. Shut it, and come on.
Так, ну що ж, добре, що без бійки, без I apologize for лиця. interrupting, but I am Louis Merce, and I am chief person in charge of all matters related to monster ось і hunting in Людвиг Fluxum. Мерс. It is in this capacity that I must inquire if you're willing to attempt to resolve the problem of our so-called Karen, the beast that now blocks all trade traffic on the river. So, Witcher, are we willing? I usually work alone. I was here first, and I'll not relinquish this contract. My way or the highway, as the locals put it. Fine. Your way it is. You must contact the merchants on the waterfront as regards any rewards. Madame de Tanseville has, I believe, already conducted some preliminary negotiations. That I have. In that case, don't let me keep you. Ну що ж, він нам дав завдання вбити цього чудовиська. Triss, how long must I wait for you to introduce us? Sheila de Tanserville, advisor to Queen Zulika of Kovir. Kovir is a long way north. True. I had my doubts if the Kayran was worth the journey, but those were dispelled with what it showed today. Here to hunt down some ingredients? Triss Merigold, sharp as ever. You're thinking that... Troll eyes, ghoul venom, virgin's blood, all those disgusting marvels we take from dying species, to throw into the cauldron at Sabbaths. Right, Triss? Absolutely. Virgins are a dying breed. Oh my, your sense of humour seems to be intact too. But enough of these pleasantries. Tell me, Geralt, you saw the tentacle. What do you make of it all? The beast must be huge. Maybe inhabited one of the Pontar's tributaries before, hunting animals. Then it grew for some reason, and hunger drove it to seek fresh pastures. And on the Pontar it found trade barges burgeoning with obese, slow-moving merchants. You're partly correct. Седрик claims the Kayran emerged from the northern swamps approximately 1 month past. Седрик? An elf, formerly a Scoia'tael. Strange bird, but he knows quite a bit about the area and its living wonders. I need to look around, find out a few things. An investigation, witches' rituals, extracting secrets and such. More or less. I'll talk to the merchants about the reward, pay Седрик a visit and get back to you. You'll find me at the inn. I've rented lodgings there, on the upper floor. You know the inn's also a whorehouse. Thanks for the warning. Так, ну що ж, ми познайомилися з придворною чарівницею Ковіру, королівство, яке розташоване на північ. Також ми дізналися трошки про тварюку, яку ми маємо вбити. Що вона була маленькою, потім виросла і перемістилася сюди, з боліт на півночі. Тепер тероризує місцевих купців. Ever seen the river monster, the Kayran? I have, but I'm not the talkative kind. Speak up. Monsters as big as a barn, with giant tentacles. Snatches men from boat decks and cattle off the shore. It's slimy like a snail, but fast as a thirsty vampire. Так, що ж, місцево ми все-таки якусь дізналися інформацію. Каже, з розмірами як сарай, а щупальці як кораблі. І полює на скотину і місцевих, які зівак, скажімо. Going somewhere, friend? Say something, or did you just fart? Так, можливо, щось на тій стороні розповідати. Маргарита. Greetings. Good day. З нею не поспілкуватися. White-haired one. Так. I have an offer for you. Давай поспілкуємось, що Greetings, white-haired one. пропозиція. I could do with your help. You see, I'm looking for a certain formula. I'm no herbalist. I know who you are. I'll be straight. Find the formula and you'll earn a sizable pouch of orans.
Так, ну він каже, знайди мені формулу, і я тобі гарно заплачу за це. Ну, давай. Sounds good. What do you want me to do? The formula is in the hands of a certain shopkeeper. Can't go and see him yourself? He deals in incense. One type is particularly popular. I think what he sells is harmful, yet I need the formula to prove it. The scoundrel knows that and is very cautious. Yet I assume you, as a witcher, have your ways? I'll see what I can do. Так, нам доволі така дивна пропозиція була тільки що запропонована. Ми маємо сходити до місцевого травника і за допомогою своїх вмінь, скажімо так, дізнатися якийсь рецепт, який заборонений, ну, погано впливає на людей, але це і дати йому чоловіч. Він має цей рецепт дати як доказ того, що ці засоби заборонені. Bloody hell! Ну подивимося, що ми зможемо дізнатися. Так, давайте ще подивимось. Можливо, ще з кимось можна поспілкуватися. Так розумію, це місцеві, які роблять перекус. Ой, а сюди я не можу піти. Ну добре. Давайте підемо, подивимося. Взагалі, як живе містечко? Що тут цікавого є? Get to work, you sloths! Гектор. Oh no, I'm not talking to a freak. Wait a minute. Be off, or I'll call the guards. Якийсь дивний чоловічок. Ну, я ж кажу, місцевий писар. Роблять перепис товарів, які прибувають, наприклад, з інших країн. Так. Торговець, упа, у нього обладунки. Дивимося, броня плюс 8. А на моїх не можна подивитися, як орієнтир. До речі, треба прочитати книжку. Міцний корд. Давайте подивимося в порівнянні з діабалем. Доволі таки гарний міцний корд. 267, а в мене 165. Міцний срібний меч. Скільки коштує? А, це срібний меч коштує 267, а корд коштує 313, а обладунки 600. Руни ще більше коштують. Креслення. Ну, креслення вже більш доступніше. Якби ще я розумів, навіщо вони. Поки я не розумію, навіщо мені ці креслення і як їх використовувати. Так. Давайте подивимось. До речі, в мене тут має бути якась книга. Ось. Колись дракони зустрічалися повсюди і безроздільно володіли континентом. Вогонь дракона був погибелю для міст, а апетит дракона загрозою для перших колонізаторів. Проти цих монстрів йшли воювати чарівники. Для боротьби з ними створювалися відьмаки. Зараз дракони майже зникли. Якщо зустрічаються вилохвости і ослизки,
А ще зустрічаються велохвости і ослизги, але в порівнянні з драконами вони виглядають як ну, так само, як звичайний кіт на фоні тигра. Бестії ці були вбиті професіоналами на кшталт відомих рубайл з Крінфрида. Алхімічні компоненти, що можна взяти із тіла дракона, відносяться до числа найдорожчих на ринку і користуються дуже міцним попитом у чарівників. Запечений хвіст дракона – це справжній делікатес. Ну що, ми дізналися. А, це капкан кіхтезуб. Рецепти. Добре. Watch it. Pinch my ass and don't even leave a tip. Район майстрів. Moral downfall embodied. Так, я так розумію, це місцева площа. Ага. Торгова площа. Так, а там якраз чарівниця та поселилася. Так, а тут що написано? Цим кажу усім і кожному, що за вбивство Керана, ненависного річкового монстра, назначено щедру винагороду. Будемо мати на увазі. Поки ми вивчаємо місто, дивимося, що тут де. Everything in order? Welcome to my modest shop. What do you deal in? All kinds of incense mainly. For meditation, rejuvenation, cooking, making medicine, rituals, whatever you require. Ага, це ось цей торговець, який цікавий, того чоловічка з боку. Ну, я так розумію, тут у нього можна купувати компоненти типу шкіри, рослин, масла, книжки для того, щоб виконувати. Так, є у нього рецепт борсу, алхімічна формула. Скільки вона коштує? 104. Що робить? Значно підвищує шанс критичних ефектів, знижує супротив. Так, збільшує всі види супротиву, при цьому знижується шанс критичних ударів. Це вирга і водоворот підвищує пошкодження, що наноситься. Підвищує... Що робить рецепт? Силу знаків зменшує здоров'я. Ага. Добре. I need one of your incense formulae. I've got more than 200 here. I'm interested in the best seller. Someone's offering a handsome price for that formula. They say it's harmful. Impossible. I haven't had a single complaint. And I'll not give the formula to anyone. How about this? I give you a formula for a similar scent. You get your reward, and I keep my secret. Так, ну що ж, я не знаю, якщо вона дійсно така шкідлива, то чому він каже, що ніхто з них, ну, з людей, хто використовував цю формулу, не звертався до
Проте він не дає. Якщо вона була не дуже шкідлива, то він міг би дати цю формулу, ми б саме перевірили і це. Щось мені не подобається це. Agreed. Wait a second. There you go. Так, ну добре, ми отримали. Ну, давайте повернемося в порт. Віддамо цю формулу чоловічку. Отримаємо винагороду. Речі, де він? Він знизу? А як мені спуститися? А ось тут. Ну, і в будь-якому випадку зайві гроші нам... How did it go? Did you get the formula? Знадобляться. I have it. Show me. Here it is. Grand. I must check its authenticity in the lab before I can give you your coin. I'm a cautious man. Forgive me. I'm cautious too. Give me back the formula. All right. We'll go together. I'll wait for you by the gate at the market side. Так, це теж щось. Приховує, скажімо так. Ну давайте підемо подивимось. Він хоче перевірити рецепт. А ми ж знаємо, що це насправді. Ну він нас запросив до себе, я так розумію. Давайте підемо подивимось. Нам боятися нема нічого. Так. Це місцеве кладовище, я так розумію? Чи що це? Чи якісь строярня? Так. Обережно чудовисько. Це на увазі. Where might you be going? What kind of question is that? Anyway, know where I can find an elf named Седрик? Don't get involved in this. You did turn pale when we met Sheila. You must have imagined that. I know you too well. Sheila's one of the most powerful sorceresses. That's no reason to fear her. She can't be trusted, in my experience. I know her to be devious and manipulative. Any proof? She's well aware you lost your memory, yet pretended she didn't know. Now, why would she do that? I don't know. Her true intentions have always been hard to fathom. I'll see if I can't learn what they are. How? I'll go hunting with her, right after I find Седрик. Well, then let's go see him. He should be at the top of his observation tower. Так, ну що ж, ми зустріли тут Тріс, яка сказала, що боїться цю чарівницю, яка тут вирішила популювати. Каже, що нам необхідно бути з нею дуже обережним. Але перш за все, ми маємо зустрітися з Седриком, оцим колишнім скоєтелем, і поспілкуватися з ним стосовно цього чудовиська. Belk. It'll be nearly a year now. Moril would delight in a day like this, Saharan. Enjoy the memory of her. Don't wallow in the longing. I try. I do. But I cannot believe all the bad blood this disappearance has bred. Don't let others' shade poison your memory of her. Hatred is but an outlet for helplessness. Thank you, Седрик.
Vafail. Vafail. Я так розумію, це якийсь наставник, його всі слухають. Are you Седрик? Who asks? Geralt of Rivia. Ah, the Witcher. And? Triss Marigold. Lovely scent, Triss. Седрик, look at me. What do you want, Geralt of Rivia? Так. Є робота для відьмака? I need to make a few orens. You wouldn't happen to have a job for a witcher, would you? There's never a shortage of work for a Witcher in this forest. It's positively teeming with beasts. Though I'm not surprised they come here in droves. Know why that is? Cursed places attract all sorts of scum, like dung attracts flies. There was once a great house in the clearing. They locked up lunatics there. During the war with Nilfgaard, it was raised in a fire. The lunatics broiled in their cells. The ruins remain cursed to this day. 2 daredevils went off to explore the ruins recently. They haven't been seen since. A great house, you say. Tell me more about the building itself. It was an old manor house that was converted into a mental institution. There was no shortage of lunatics in wartime. They just kept coming. Reverend Mercier locked them up in there and looked after them. If you find the 2 people lost in the ruins of the mental asylum, you stand to be handsomely rewarded. By them or their families. No harm in trying. Так, ну щось ми спитали, нам розповіли про хатину, яку ми маємо відвідати, можливо, за неї нам дадуть кругленьку суму. I'm looking to hunt in this area, and I could use some advice. I'm no witcher. I set traps, snares, try to keep neckers away from Lobinden, that's all. I'm aiming a little higher than neckers. The old man? Meaning the Karen? Finally, Laredo's splurged. Listen, I'm not one to teach your grandmother to suck eggs. You witchers know your work. But if you pay me, I can prepare a useful trap. What kind of trap? Puncturing trap, immobilizing trap, even decoys to pull monsters into an ambush. Whatever you like. Since I can easily finish off an ensnared necker, it should be child's play for you. Так, ну він сказав, що за гроші, в принципі, може мені зробити різні капкани на різних чудовиськ. The elf woman you were talking about. How did she disappear? Sir Herim believes the forest took her. What do you believe? Moril simply vanished, almost a year ago now. Some say she was too beautiful, and Dwan must have harmed her. You believe that? If I have no evidence before me, I try to trust my feelings. And they tell me the forest did not take her. Why would you keep that from Saharim? Because it's meaningless. Perhaps she was murdered, perhaps she departed on her own, never to return. She's gone. And neither I nor Saharim can reverse that. Так, ну, печальну звістку для свого друга він розповів, що, в принципі, немає сенсу чекати дівчину, яку, розумію, він колись кохав, але через те, що вона була дуже вродлива, вона зникла рік назад. Who exactly are you? One who warns humans against the dangers that lurk in the forest. Care to clarify? I am old, even for an elf. Yet the forest is older. I've lived in it for years and understand it, though it's nothing I can explain. At times I make mistakes and people don't come home. So you help humans? I just know if it's safe to venture beyond the gates or not. Ну він, типу, як наглядач лісу, як лісник в наш час. Просто знає всі, скажімо, приховані місця лісу і попереджає людей про небезпеку. Maybe I'll come back when you're sober. You witches live a long life. You may indeed get to see that day. Так, ще він на підпитку, добре. What are the Scoia'tael fighting for? Do you ask about the old ones, who hoped to restore our race to its previous glory? Or about the young ones, who fight for survival and out of suicidal revenge? Yörvet's warriors. Which mold do they fit?
They believe they are still independent, and that there is but one just way to view their cause. In truth, however, they're but a shadow of the Enshe's former glory. They cling to delusions to the very moment when a sword or a noose ends their life, or until they realize the truth themselves, which is, I believe, the worst. Трошки поспілкувалися про цього Йорвета, якого ми бачили. I aim to kill the Karen. Heard you might be able to help. That depends on the sort of aid you seek. I need information. We should have killed it years ago. Now I don't know. The beast has become too large for the riverbed, and it has strange growths on its tentacles, extremely thick skin. Previously, it inhabited a swamp along one of the Pontar's tributaries. Completely wild terrain. Even the Scoia'tael don't venture there. You should go see the wreck of the boat it recently sank. Inspect any traces it's left. See the destruction. Where's this wreck? Venture south into the forest, then turn east toward the river. You'll find the ruins of a bridge erected long ago by the Enshe. The wreck lies at their foot. Thanks, Седрик. Так, давайте ще подивимося, а що в нього є корисного. Око главоглаза. О, кіхтизу, до речі. Але він коштує 306. Ну і рецепти. Ще капкани, ножі, приманки. Креслення. Шкіра. Ну тобто йому можна продавати алхімічні інгредієнти, я зрозумів. А це тріс зробило? Куди вона зникла? Я гадав, що це ельф зробив. А це зробила тріс, і вона кудись зникла. Так, добре, давайте до коваля зайдемо. Я так розумію, це якесь передмістя. Чи типу того. Де тут коваль має бути? А, коваль це мається на увазі, це Седрик. А це... Десь тут коваль має бути. Excellent work. In it? The finest hides and the tannins on half but either. A straggler here, a lobber there, sometimes a hapless calf. I've even got otter fur for you. You hunt? Oh, we must not hunt in the royal forest. Even children know that. Besides, it's too dangerous to go among the trees now, what with all those monsters. They must be finding more food in the area. A war's brewing, methinks. Not necessarily. The Scoia'tael attack merchants and ambush patrols. Ideal conditions for necrophages. We ought to wait for better times and be satisfied with the little things, like the good book teaches us. А з ним можна зіграти. Його можна попросити, що... Давай зіграємо, давай I'd like to зіграємо. play dice. Давайте подивимось. I don't just play anyone. Tell you what, if I find out you're any good, I'll give you a chance. А, з ним не можна. Він каже, що поки ти не зіграєш з кимось іншим, то я з тобою грати не буду. Так, ну так розумію, міцні шкіряні. Штани. Спротив. Скільки вони коштують? 137. До речі, було б непогано. Плюс 7. А скільки вони коштують? 465. Тут плюс 7, тут плюс 3. Плюс 4.
А є в нього щось на руки? Якісь пальчатки є в нього? Є тільки короткі. Короткі мені не дуже підходять. Креслення. Креслення шкіряної куртки, до речі. Зрозуміло. Добре. Буду мати на увазі. Щоб я знав, де я можу це все зробити. Наприклад, якийсь верстат. Чи ще щось. Ну давайте подивимося, що у нас ще тут знаходиться. You'll betray no one else, Sylvie. I don't know what you're talking about! Commandant Dorito will explain everything. Так, що тут What's відбувається? going on here? This whore's a Scoia'tael spy. Any evidence? What's it to you? Easy. She loiters around the garrison, kick-kitting us. Roderick says he bound her, but I don't believe that. I did! That's your evidence? Two of our lads are missing. Last seen with her. I only spoke to them. Then they went off towards the caves. That's all I know. The bitch is lying. She led them into an ambush. This ought to be easy enough to resolve. Look inside the caves. But they're crawling with all sorts of filth. I'll do it, but you'll pay me. Wait for me at the harbor. Так, ну що ж, ми взяли ще чергове завдання на себе. Я так не розумію, тут Травниця живе. Давайте поспілкуємося ще з нею. Потім в наступній серії все ж таки поглянемо, що там коїться в тих печерах. Можливо, щось корисне для себе дізнаємо. Це що таке? Але чому я не можу її взяти? Ну так, Травниця, напевно, живе. Давайте ще з нею поспілкуємось. Welcome, White One. My medallion vibrates when you're nearby, and it only vibrates near magic or danger. Maybe it's warning you not to make a pass at me, lest I slap you. You're right. I should watch what I do. Listen carefully. People may say I'm a witch, but I don't deal in spells. You don't look like someone who'd come for a charm or a curse. So you either seek out sensations or hunt witches. Whichever the case. I'm not about to denounce you, nor do I want to see you dancing naked in the moonlight before Veopatis' shrine. How dare you? I want to buy some herbs. Herbs? For personal use. О, можливо, вона зіграє з ним. Нарешті хоч щось. Ну давай. Так, а я не розумію. 4, 6, 4, 4, 6. Ну, я не хочу робимо ставку на 10. Підвищую. А що в неї? Ми виграли. А в неї 3, 3, 3 і 2 п'ятірки. Все? Оце вся гра? Вона ще гірша стала, ніж в першій частині. Що ще відомо про амулет? What do you know about protective amulets? Який ми забрали у but I know a цього. bit about magic. Why do you ask?
Take a look at this one. У I have молодого. reason to believe there's something not quite right about it. I'd say there's magic in it without a doubt. I'd gladly buy it from you. Why do you care about the amulet so much? I collect antiques. They may be useless to others, but I see value in them. I don't believe you. You want to buy a piece of metal just because it's old? I don't have to explain myself to you. I'm a witcher. You don't want to lose a customer like me. Huh. I suppose you've convinced me. Let's get down to it then. This isn't any old talisman. I'm almost certain it's Melitele's heart. It's a very powerful artifact. At least, it used to be. It isn't anymore? It was cursed, and the spell distorted its effect. It once protected those who wore it. Now it brings misery upon them. Why do you want to buy it from me then? I know a ritual that can restore its original power. Unfortunately, the necessary ingredients are extremely rare. What do you need? Essence of death, a troll's tongue, the eyes of an arachus, and an endriga's fetus. I might be able to get you those. I want to know everything there is to know about this ritual. Ask away. Ну, інгредієнти ми почули. Tell me more about Melitele's heart. They say the talisman was made at the time of the conjunction of spheres. It gave those who wore it supernatural powers. Some didn't like that. The talisman was cursed by a dark force and lost its former power. Зрозуміло. Ну, зачарований амулет. Він колись приносив вдачу, незліченну вдачу, хто носив, але його прокляли, і тепер він приносить тільки одні нещастя. Can you conduct the ritual? You must find all the ingredients first. All right, I get it. Але спершу за все я маю принести всі інгредієнти. Ну, в принципі, What do you need to perform the давайте ще ritual? раз. Essence of death, Есенція a troll's смерті, tongue, язик the троля, eyes of an arachus, око and an endriga's лабаза і fetus. плід ендріаги. В принципі, 2 з 4 я знаю, в кого можна придбати. У Скветеля точно ці були інгредієнти. У нас залишиться тільки есенція смерті і забув, що там ще було потрібно? Есенція смерті і з ендріагами. А на ендріаг ми підемо полювати в будь-якому разі, оскільки ми маємо виконати контракт. Так, ну давайте подивимося, що вона продає. Let's talk about the You wish... Та я не хочу про амулет. На твої товари. Так, зілля Петрівна є. А в неї є, до речі, зуби ендріаги. Але я не знаю, там щось якийсь конкретний необхідно був. Рецепт вовка. Філіна, до речі, рецепт в неї є. У нас немає. Масла рецепт. Масло від інсектоїдів, від примар, від трупожерів. Ага, ну добре, рецепти в неї можна купувати. Добре. Добре. Дякую. Що ж, добре, давайте тоді на цьому закінчимо на сьогодні. Кому сподобалось дане відео, прошу поставити лайк, підписатись на канал і залишити свій коментар. А ми з вами побачимось уже зовсім скоро. До зустрічі!